на стадионе Георгис Караискакис у місті Пірей. Шостий тур, 23-й Ніколау, 43-й, 40-й Енгельс, 14-й Лябдалаві, у центральній зоні 16-й Матюйді, ближче до атаки 11-й Коста, 10-й Дібала, 7-й Квадрадо і на вістрі атаки Ігуаїн. Без Джан-Луїджі Буфона, який через травму цей поєдинок пропускав, доводилося обходити 45-й хвилинці, для того, щоб не мати проблем у другому таймі. Тому що все-таки попереду у туринських представників важливий матч чемпіонату проти Інтера. Ось тут Дюбала. Ще одна атака Ювентуса. Прострільну передачу виконує Сандро. Ідеальний пас у воротарську зону, де відгукується на цю передачу Квадрадо. Він робить рахунок 1-0 і виводить Ювентус вперед. Ще раз повтор епізоду, довга передача, відмінний пас на Сандро. Друга хвилина поєдинку тривала, навісна передача у штрафний майдан. Рятує свою команду чесно. З близької відстані за Оніса Марко Марін із лави запасних замість себе, він виходить на поле. І ось атака Олімпіакоса простріляється з лави запасних. Позиційна атака Олімпіакоса, навісна передача у штрафний майданчик. Тут команда могла зрівганні зрізати м'яч у власні ворота, проте поперечина рятує команду. Під тиском Набуана Ругані невдовзі стається ось ця атака. Бернардеський отримує передачу поруч зі штрафним майданчиком суперника, дуже легко розбирається у ситуації, обігрує опонента, виходить на оптимальну для удару позицію, наступним ударом пробиває, точний удар, точно під поперечину відправляє м'яч Бернардески. Встановлюючи рахунок 2-0, після цього було зрозуміло, що Ювентус уже не віддасть. Невдовзі лунає свисток арбітра про завершення поєдинку, Ювентус здобуває перемогу і посідає другу.